Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Куцовська. Дивіться у випуску. У Тернополі повністю запрацював громадський транспорт. На 31 маршрут виїхали 96 автобусів і 49 тролейбусів. Також відновила роботу Тернопільська автостанція номер 2. Автобуси, що курсують Тернопільським районом, виїхали за 13 маршрутами. У Тернополі відсьогодні використані маски та рукавиці можна здати на утилізацію, виконавши їх у спеціальні контейнери. Пункти прийому облаштували в аптеках. Чи готові літні табори Тернопільщини до приїзду дітей? У Тернополі повністю запрацював громадський транспорт. На 31 маршрут виїхали 96 автобусів і 49 тролейбусів. Про це повідомив начальник Тернопільського міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук. За його словами, проїзд у транспорті без перепусток вартість залишилася такою ж, як і до карантину. У маршрутках 7 гривень, у тролейбусах 6 і з карткою тернополянина на гривню дешевше. У транспорті пасажири, водії та кондуктори мають бути в захисних масках. Чи дотримується правил карантину? Анастасія Чечко бачила. Ось так виглядає зупинка на вулиці Руській, що у центрі міста, станом на 9:30 ранку. Зараз тут близько 10 пасажирів, які чекають на транспорт. Вони зберігають дистанцію, також одягнені у захисні маски. Тернополянин Ігор з цієї зупинки їхатиме на вулицю Симоненка. Чекає на 27-му маршрутку. Минут 5. Ми що не прийшли? Транспорт добре працює зараз, бачу, людей мало, так як має бути. Вроді люди дотримуються. А це зупинка навпроти Євроринку. Тут зупиняється 5-й тролейбус, що курсує за маршрутом вулиця Лесі Українки – Миру. Автобус розрахований на 30 сидячих місць, пасажирів їде 10, каже кондукторка Ганна Лахник. Заходити мають, пасажири мають бути всі в масках, без масок не пускаємо. І зараз вже, щоб сидячі всі були, не було, бо там ми ще мали текстерно, бо там мало було людей сьогодні на текстерно. Не було так, щоб було повно. А це 8-й тролейбус, що курсує від газопроводу до вулиці Лесі Українки. У ньому 6 пасажирів. Тернополянка Наталія каже, їде на роботу. Мені на роботу добиратися аж до Володимира Великого, тобто пішки я однозначно весь цей період не могла, тому що, ну, в принципі, хоча б мінімальний транспорт, тролейбус – це вже добре, можна хоч якось добратися. Дотримуючись відповідних правил, то зовсім не страшно. У маршрутках між водієм та пасажирами встановили захисну плівку. Водії – у масках і рукавичках. Як нам повідомив начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук, перед початком робочого дня водіям та кондукторам вимірюють температуру. Автобуси і тролейбуси щодня дезінфікують. Транспорт дезінфікується щовечора при заїзді в парк. Робиться повна дезінфекція всього – салону, повністю всього транспортного засобу. Також під час відстоїв, великих перерв, коли заїжджає в депо транспортний засіб, проводиться повторна дезінфекція. Коли перерва невелика, незначна, до 2 годин, провітрювання салону відбувається і протирання ручок, поручнів дезінфікуючими засобами. Як вплине відновлення руху громадського транспорту на ковід-ситуацію в області, прокоментував обласний епідеміолог Володимир Паничев. Може вплинути негативно за умови недотримання перевізниками рекомендацій головного державного санітарного лікаря. Особливо маршрутки приватні, скажімо, це не кращі транспортні засоби. З точки зору скупчення 25 чи більше пасажирів в невеликому замкнутому просторі. Там дуже швидко реалізується механізм передачі. Хочу нагадати, що він є повітряно-краплинним. Вони мають перевозити, дотримуючись вимоги щодо того, що кількість пасажирів не має перевищувати кількість посадкових місць. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами начальника міського управління транспортних мереж Олега Вітрука, роботу транспорту в Тернополі відновили відповідно до постанови Кабміну про адаптивний карантин.
Згідно із нею, з 22 травня до 22 червня регіони самі зможуть певні обмеження знімати, а щось додавати, коли це буде потрібно, так сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нагадаю, рух громадського транспорту в Тернополі був призупинений з 23 березня. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, це зробили для запобігання поширення коронавірусу. Тоді медиків, рятувальників, поліцейських і комунальників перевозили спецтранспортом із перепустками. Відсьогодні громадський транспорт Тернополя буде їздити за новими маршрутами. Про це розповів начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. За його словами, в Тернополі змінили 7 маршрутів. Зробили це, каже, через побажання та пропозиції жителів міста. 21-й маршрут, який новий абсолютно, з'єднує мікрорайон Аляску, наприклад, з другою міською лікарнею. Другу міську лікарню з східним масивом, а також по всьому маршруту з управління соціального захисту. Зазначним треба, що проходити він і Бродівською, і вулицею Лук'яновича, де в нас розміщений значний житловий масив наших мешканців міста. 12-й маршрут продовжений до обласної дитячої лікарні, тим самим забезпечить сполучення не тільки, як колись 7-й маршрут східного масиву з другою лікарнею, а й дружби, і району Ринку, і району Дівочої. 31-й маршрут продовжено через об'їзну дорогу, через вулицю Будного і тролейбусну до 3-ї лікарні. 19-й маршрут замість вулиці Карпенка буде проходити вулицею Лучиківського. Піде що змінений маршрут номер 4. В новій інтерпретації він буде проходити через проспект з Нового світу, через проспект з Луки і тоді на Східний масив. Тим самим він охопить і сонячний, і східний масив, що достатньо добре забезпечить мешканців Нового світу. 25-го маршруту з понеділка як такого не буде. Його об'єднуємо з 15-м маршрутом. Також сьогодні відновила роботу Тернопільська автостанція номер 2. Автобуси, що курсують Тернопільським районом, виїхали за 13 маршрутами. Про це повідомив начальник цієї автостанції Олег Швайкевич. За його словами, сьогодні здійснили 56 рейсів. Більше про відновлення роботи приміського транспорту розповість Світлана Лазорик. Це автостанція номер 2, ще по вулиці Білогірській. Перший автобус тут виїхав о 7-й годині за маршрутом Тернопіль-Домаморич. Розповів про це начальник автостанції Олег Швайкевич. Дуже мало людей. По 2-3 чоловіки один, або і взагалі порожні автобуси поїхали. Всі довкола Тернополя, всі села охвачені пасажирським сполученням, які відправляються до нас, і Довжанка там, і Богатківці, і цю сторону, Гаївську сторону, там, і до Баворова, і Скоморох, і Прошова. Ну, всі довкола Тернополя, ближні села. На вході до автостанції Іван Нагальчак 7-ї години вимірює температуру пасажирам. Поки що ні в кого не було ще підвищеної температури. Ну, може, де 50 чоловік вже було від ранку. Теодозія Дяченко розповіла, що ранковим рейсом приїхала зі Скоморох. Зараз жінка купує зворотній квиток. Нормально, маршрутка ходить, все добре, все, всі дотримуються карантинних вимог. Маски обов'язково, тільки всі сидячі місця, навіть менше було, ніж є сидячих місць. Водій захищений плівкою прозорою, в рукавичках, в масці, має антисептик. На 8-й платформі стоїть автобус Тернопіль-Баворів. Він відправляється об 11:30. Виконую другий рейс за сьогодні. Поки що люди не дуже їдуть. На перший рейс було чоловік 8 з села, туди я сам їхав. Люди всі в масках, дезінфекція проводиться там. Так, в принципі, я також в рукавиці, маска. Будь ласка, проходьте. Ходьте. Так, третє місце, заходьте, сідайте. Пропускаю, провіряю квиточки, і щоб дотрималися дистанції, щоб мали всі маски. У салоні автобуса 4 пасажири, серед них Марія Гаврих. Жінка розповіла, що їде до села Козівки Тернопільського району. З'їздила сьогодні в Тернопіль, сьогодні перший день, як відкрилися рейси, по справах, оплатити газ. Таке во, дрібнички покупляла. Зараз сіла в автобусі, тримаю дистанцію, стараємося, маємо септик, обробляємо руки, все як по правилах, все як потрібно робити. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Загалом автостанція обслуговує 94 маршрути, розповів Олег Швайкевич. Начальник управління регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства облдержадміністрації Олег Продан каже, в Тернополі є дві автостанції – перша та друга. Сьогодні запрацювала лише друга. На Тернопільщині автобуси знову почнуть возити пасажирів між районами, якщо впродовж тижня не буде збільшуватися кількість хворих на COVID-19. Про це сьогодні повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Якщо захворюваність не буде збільшуватися, якщо громадськість буде дотримуватися тих вимог карантину, які ми їм рекомендуємо, то, звичайно, ми далі будемо послаблювати карантин, дозволимо внутрішньо обласні перевезення. Але якщо після цього періоду буде ріст захворюваності, то, звичайно, ми залишимо на тому місці, але далі послаблюватися не буде. Від сьогодні в Тернопільській області відновили роботу пасажирського транспорту всередині районів, окрім Кременецького. Про це розповів начальник обласного управління регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства Олег Продан. Він розказав про вимоги до роботи автостанцій та перевізників. Не дозволяється перебування, скупчення пасажирів значить, на один чоловік на 10 квадратних метрів. Також повністю забороняється зал очікування пасажирів. Адміністрація повинна забезпечити всіма антисептичними пристроями. Так, і біля міст потенційне скупчення пасажирів повинно бути нанесене відповідне маркування. При виході на лінію, на рейс повинна бути обробка транспортного засобу. Значить, повинні водій, також працівники, які їдуть, кондуктор, мати маски, мати рукавички. Пасажири повинні знаходитися теж в масках. Щодо кількості пасажирів, то вони повинні відповідати кількості місць в автотранспортному засобі. З 1 червня на Тернопільщині відновлять міжобласні автобусні перевезення пасажирів та приміське залізничне сполучення, якщо не буде збільшення кількості хворих на COVID-19, каже Олег Продан. У Тернополі від сьогодні використані маски та рукавиці можна здати на утилізацію, викинувши їх у спеціальні контейнери. Пункти прийому облаштували в аптеках. Таке рішення Тернопільського штабу боротьби з коронавірусом, повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Олег Соколовський. Марія Котенко розповість більше. Це державно-комунальна аптека номер 78 на вулиці Руській. Галина Тимчій прийшла, щоб викинути маску і рукавиці. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я прочитала в інтернеті, що у вас в аптеці приймають від людей використані маски і рукавички. Можна вас десь це здати? Так, момент у нас є, ось ця урна, в неї можна викидати, а потім фірма утилізує, забирає. Звичайно, що зручно, бо тому що якщо там дійсно якась інфекція, то краще її може дійсно викинути на утилізацію, ніж просто викинути смітник, де можливо хтось щось там набереться і далі воно буде розноситись. Тернополянка Ольга Оберлейтнер дізналась про пункти прийому масок і рукавиць від мами. У мене мама працює в сфері медицини, відповідно, інформацію володію і приймаю її до уваги. Я вже відклала, щоб викинути в аптеці. За словами провізорки аптеки Світлани Яськів, використані маски і рукавиці із аптеки щодня забиратимуть працівники підприємства, із яким підписали договір про утилізацію. В нас заключений договір із тернопільською фірмою, яка займається... яка має ліцензію, дозвіл і займається утилізацією і забором цих відходів. Люди, теж, які використали маски і рукавиці, вони можуть викинути ось такі смітнички, де ми для того, щоб не зберігалося довший час, ми забираємо, намагаємося, щоб вони були порожні і не було назбирувалося великої кількості. На день штук 10 пар із рукавиць і зо 2-3 пари маски. Засобів захисту таке викидається. Начальник міського управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Олег Соколовський розповідає, чому пункти збору організували в аптеках. Тому що їх є, по-перше, дуже потужна розширена мережа, а друге, кожна аптека повинна би мати відповідні дозвола на утилізацію таких масок і рукавичок. Кожній аптеці повинна стояти відповідна ємкість,
Людина зібрала певну кількість масок, там, якщо вона їх чи там зайшла в аптеку, положили їх. Далі вже аптекарі знають, провізори, що з цим робити. На даний час, можливо, ще всі не встигли. Вже є аптеки, які виконали наше доручення, тому що, я ще раз повторюю, вони обов'язково до виконання, не обговорюються. За словами Олега Соколовського, пункти прийому облаштували зараз, бо раніше маски, рукавички були в дефіциті. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. І про ситуацію з коронавірусом в області. 13 осіб на Тернопільщині видужали від коронавірусу. Це дані за минулу добу, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за минулу добу COVID-19 лабораторно підтвердили в 6 осіб. За добу, що минула, збільшилось число хворих. В Кременецькому районі на 5 випадків, в тому числі один медичний працівник, і в Тернопільському районі на один випадок це захворіла дитина. Одужало за добу, що минуло, 13 чоловік. Всього одужавших з числа лабораторно підтверджених станом на сьогодні 791 особа. Загалом на Тернопільщині 1121 лабораторно підтверджений випадок COVID-19, серед них 248 у медичних працівників. 24 людини, в яких був коронавірус, померли. Станом на сьогодні за весь період протиепідемічних заходів працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 11113 осіб. Під підозрою залишаються ще 18 осіб. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі – 383. У Монастирському – 194, Шумському – 136, у місті Тернополі – 100, Бучицькому – 67, у Чортківському – 53, Заліщицькому – 45, Козівському – 25, Збаразькому – 23, Лановецькому – 19, Тернопільському – 17, Гусятинському – 15, Теребовлянському та Борщівському – по 14 випадків, Підгаєцькому та Підволочиському – по 5 і в Бережанському та Зборівському – по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили 259 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 21245 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 7234 пацієнти вже одужали, померли 623 людини. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій – 3083, далі йде місто Київ – 2652 та Київська область – 1437. Тернопільщина сьогодні на сьомому місці – 1121 випадок. І найменше випадків у Луганській області – 43. Це дані з підконтрольної Україні території. 7 дитячих таборів Тернопільщини відновити роботу поки що не готові. Про це розповів начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. За його словами, в цих закладах мають завершити ремонт, а персонал має пройти протипожежні навчання. Перевіряють заклади, пожежники, представники Держпродспоживслужби, Держпраці, Ради профспілок та облдержадміністрації. Наша знімальна група була в трьох закладах, тож більше про перевірку в них дивіться. Це дитячий табір «Ромашка», що в селі Нирків, Заліщицького району. Тут є 5 будинків для дітей, повідомила керівниця закладу Любов Олюхно. На сьогоднішній час ми на 80% вже готові приймати дітей на оздоровлення. Дитячий заклад приймає 100 дітей в зміну. Зміна триває 21 день. Інспектор з пожежної безпеки Андрій Станчик розповів, що іще мають зробити працівники закладу. Розмістити вогнегасники, все ж таки закінчити повну обробку дерев'яних конструкцій вогнетривким засобом, влаштувати системи протипожежного захисту. А це пансіонат «Лісова пісня» в Борщові. Головна спеціалістка Держпродспоживслужби Тернопільщини Марія Дручковська каже, тут є 4 корпуси для дітей. В одному з них вона виявила порушення. Нема шафи. Як бачимо, на верхній одяг, але вони пристосувалися тимчасово такими вішачками. Це дає їм такі пропозиції, щоб вони по можливості придбали шафи для верхнього одягу. Директор закладу Віталій Шеремета розповів, пансіонат «Лісова пісня» розрахований на 200 дітей. П'ятиразове харчування у нас, кожен день у нас тематичний, кожен день має свою назву. Також ми їдемо на екскурсії Кам'янець-Подільськ, Кривче, також відвідуємо наш краєзнавчий музей.
У дитячому оздоровчому комплексі «Збрущ» в селищі Скала-Подільська Борщівського району є 160 місць для дітей, каже директорка Марія Лихо. Цього року, за її словами, тут мають відпочивати 3 зміни дітей. Головна спеціалістка Держпродспоживслужби області Марія Дручковська розповіла про результати перевірок у цих 3 закладах. Немає ще набраного штату працівників. Відповідно, люди, скажімо так, ще не проходили ніяких медичних оглядів. Ще на сьогоднішній день не заключено ніяких угод там на проведення акарицидних робіт, дезінфекційних. Начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний каже, перевіряють ті заклади, які будуть приймати дітей з пільгових категорій. Цих дітей на Тернопільщині є понад 64 тисячі. Управлінням сім'ї та молоді обласної державної адміністрації проведено тендер на закупівлю послуг з організації оздоровлення та відпочинку дітей пільгових категорій. А саме ми цього року вже закупили 1090 путівок, плюс ще в нас залишилися зекономлені кошти, ми будемо додатково оголошували тендер на закупівлю якраз дитячих путівок. Ми за ці бюджетні кошти будемо відправляли в першу чергу це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти учасників терористичної операції, а також талановиті та обдаровані діти. Хочу сказати, що загалом з обласного бюджету на оздоровлення дітей виділено практично 8 мільйонів гривень. Це, зокрема, на придбання путівок 7 мільйонів 868 тисяч гривень. Крім того, закладено кошти в районних бюджетах, в бюджетах об'єднаних територіальних громад. Це загалом близько ще 8 мільйонів гривень, якраз саме для дитячого оздоровлення. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Ігоря Чорного, загалом в області є 10 закладів, які прийматимуть дітей з пільгових категорій. 3 заклади ще не перевірили. Коли відновлять роботу, дитячі табори в області поки що невідомо, каже Ігор Чорний. За його словами, дозвіл на це має дати головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30. Далі в ефірі. Тема дня. Не перемикайте.